Тобто, насправді, ми вже бачимо, що так, в них велика проблема з резервами. І ну, ключове, власне, в кого в резерви закінчити першими, тому що, на жаль, ми теж не без втрат. На жаль, нам дуже дорого теж дається цей наступ. І от вертаємося до того, з чого почали. Що бої за Токмак можуть стати, власне, вирішальними в цій кампанії. Бо якщо ми вже беремо Токмак, от тоді можна буде сказати, що ми пройшли другу лінію, що друга лінія зламалась. І після цього утримати Мелітополь та Бердянськ у росіян буде дуже мало шансів. Ну, ви самі розумієте, що якщо ми вже беремо Мелітополь-Бердянськ, виходимо на Азовське море, то для росіян це катастрофа. Угрупування розрізане на два, Донецьке окремо, Кримське окремо, і Крим стає островом, і цей острів стає шалено вразливим. Ми, власне, на прикладі Правобережної Херсонщини бачили, як ми вміємо працювати з островами. Але ж проблема в тому, що росіяни це розуміють не гірше за нас з вами. От росіяни теж знають, яка зараз ціна питання, які ставки. І тому туди зараз буде кинути все живе і боєздатне, що в них є, щоб тільки стримати оцей наш прорив на Токмак. Тому попереду кілька тижнів саме дуже запеклих боїв. Повертаючись так до, власне, от публікацій в західних ЗМІ стосовно того, як відбувається рух Збройних сил України на півдні. «Нью-Йорк Таймс» писав про те, що тактика Збройних сил полягає у використанні малих штурмових груп по 8-10 бійців. Там пишуть, що це важкий спосіб ведення війни, але саме він допомагає досягти успіху. І, до речі, цього тижня міністр закордонних справ розповідав історію, де три десятки бійців, наших штурмовиків, фактично виконали завдання батальйону у 400 людей. Власне, такі вже історії, давайте не будемо перебільшувати. Ну, Кулебі можна, він дипломат, він ніколи не воював. Ну, все ж таки, 10 бійців ніколи не виконує завдання батальйону. От, це якби це вже із серії такого, знаєте, довкола воєнного фольклору. Як там наш герой Іван кубанним віником розігнав роту орків. Ну, це на жаль, це так не працює. Це із серії про збивання дронів гирками. От, але так, ми дійсно воюємо малими групами, не завжди аж настільки малими. Власне, група в 10 бійців – це одне відділення. Все ж таки, ну, зазвичай воюють не відділеннями, але ми воюємо взводами і ротами. Тобто це групи десь по 30, по 50, до 100 людей. І на початку наші західні колеги дуже там дивувались. От Більд навіть написала, що їхні там німецькі аналітики в шоці, як це так. Нас тут вчили воювати цілими бригадами, от, збирати механізований кулак, такий броньовий в стілі маршала Гудеріана. От, а ми замість цього, як оці партизани, розповзлися. І, от, так, але справа в тому, що всі оці броньовані кулаки, це дуже оця фанатівська стратегія, вона абсолютно класна, вона абсолютно правильна за умови домінування в небі. От всі оці їхні броньовані кулаки, вони спершу завжди відпрацьовує їхня авіація, яка завойовує повний контроль над небом. В Іраку, наприклад, було 5 тижнів бомбардувальної кампанії, коли вони з неба розносили все, що тільки могли, а от тільки після цього вперед красиво строєм поїхали Абрамси. От отак це працює. А коли у нас вони не дали нам жодного літака, і у росіян перевага по авіації в 10-12 разів, то як тільки ми б зібрались не то що бригадою, а якби ми зібрались хоча б батальйоном в якийсь компактний такий проривний кулак, просто одразу з'являються російські грачі, розносять цю колону в чертям, от, а далі гради деполіровують те, що лишилось. І, на жаль, в перші дні наступу ми з таким зіткнулися. Ну, будемо вже відвертими. В перші дні була спроба повоювати по-правильному так, як вчили. Втрати були дуже значними. Щоправда, да, на жаль, виявилося, що ми теж живі люди, ми теж вчимося тільки на помилках, але, слава Богу, ми розумні люди, тому одної помилки вистачить. От після одного такого невдалого бою повністю поміняли всю стратегію, перелаштувались, і в результаті втрати за перший місяць боїв по бронетехніці, наприклад, були рівно такі самі, як за перші 3 дні. От перші 3 дні ми повоювали по натівському, далі почали по нашому, бо там по-мужицьки, по-партизанськи. От і в результаті виявилося, що втрати падають рівно на порядок. От і для нас було все таки дуже критичним не просто кудись наступати, а для нас було критичним наступати із збереженням нашої живої сили. Вибачте мене, це наші люди, і в нас інших немає, не буде.
І нам, дійсно, я кажу, нам вдалося. Нам вдалося зробити так, що при тому, що ми в наступі, ворог втрачає значно більше. І це найкращий показник того, що ця наша стратегія є дійсно правильна. От воювати саме взводами і ротами, не концентруватись, і тим самим звести на нівець оцю перевагу ворога в авіації.